Jak się lubię kolbasy. A idę, Roman. Та подрезуй. Ну, почекай. Ну, ще хоч глубше, та що? Ну, я ще довго надзіва. Мило робить гулічі. Не добре, що дав. Не, бо тут мали тут. Базмек. А ти розумієш на боку? Та уж розумацію. Боком іде робить. Розбір, ми шістю, не? Дай ще назад. І паленка ту. Колбасы. Они у братцовки так не робят. Иду к Роману. Роману, а Николай Зен? Yes, Масоро! Поли же, Мидорас, пойдеме ты что? Что тут будет? Они робят? Повар, повар. Так. Дай, глубокима. Доебо, как си. Розбил ми го. Та роби, Друси. То робиме в нашей Рени, на Крисини. A to kde bude se to udít? U Roma, u Mareka. U mě je udáren. Má udáren. Udíce, jak bych měl. Tak já jich na to zase, čo budu volat.